Вітаю в ефірі телеканалу «Буковина». Новина у студії для вас працює Максим Клінчук. Вже завтра в місті Чернівці відзначатиме день народження. У програмі заходів традиційно виставка-продаж хлібобубличних виробів, ресторація, виставки, концерти та спортивні змагання. Сьогодні на площах міста з самого ранку відбуваються останні приготування до відзначення свята. Детальніше про підготовку дивіться у головному випуску новин. У Чернівецькому адміністративному суді відбулось чергове підготовче засідання по справі колишнього мера Олексія Каспрука. Відповідач попросив відкласти суд, адже не був повідомлений про дату засідання. Судова колегія у відповідь заявила, що усі сторони були повідомлені про підготовче засідання. У них є на це докази. Тому засідання продовжували без сторони відповідача. Наступне підготовче засідання відбудеться 12 жовтня. Про це клопотала третя сторона – адвокат, виконуючого обов'язки міського голови Василя Продана. Нагадаємо, 26 липня Чернівецька міська рада 29 голосами депутатів достроково припинила повноваження міського голови Олексія Каспрука. Відтоді його повноваження виконує секретар міської ради Василь Продан. Пізніше Олексій Каспрук подав позов з вимогою визнати вказане рішення міськради незаконним. Продовжуємо випуск. Більше сотні будинків у Чернівцях знаходяться в аварійному стані. У департаменті житлово-комунального господарства планують дослідити стан споруд у центрі міста. Марина Болушева продовжить тему. У Чернівцях до кінця року оглянуть усі будинки у історичній частині міста. Перевірятимуть карнізи та водовідвідні мережі. Кошти на їх ремонт планують виділити вже у цьому році. У 2019-му ж займуться повною реставрацією фасадів з можливістю співфінансування мешканців та міської ради. Власники квартири у будинку на вулиці Ужгородській зробили ремонт фасаду ще у 2009 році за власний кошт. Наша квартира у двох рівнях тут. От ми самі робили. У нас було весілля, то ми мусили зробити. Не мало що чекати, бо нам треба було зробити. Так зробили. Підбивали сусідів, просили, але вони не хотіли свою частину робити. Рішення дослідити стан усіх будинків у історичній частині міста прийняли після того, як на вихідних обвалилась частина фасаду. Саме тут, на вулиці Шолома Лейхема, у суботу вечора з будинку обвалився карниз. У департаменті житлово-комунального господарства назвали попередню версію – неякісно відремонтований дах. Для встановлення точної причини проведуть розслідування. Цьому будинку на розі вулиць Шолома Лейхема та Хорульській більше 100 років. Будинок з двох частин. Частина австрійська, а це радянського часу добудова. Коли було 600 років Чернівцям, то робили фасади. Всі дахи тут, що фасади робили, оцей фасад робили, бо тут була така побілка, звичайно, що радянська. 56 будинків у Чернівцях виконком визнав аварійними. Деякі з них знесуть вже цього року. Три будинки на вулиці Героїв Майдану, номер 47, 49 та 53, в яких ніхто не проживає, вже цього року демонтують. Вчора на засіданні комісії їх визнали аварійними. Марина Болучева, Роман Пилатик, телеканал «Буковина». Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича вчора відзначив 143-ю річницю з дня заснування. Нині в університеті навчається понад 15 тисяч студентів. У 2011 році архітектурний ансамбль внесли до списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Софія Козак – студентка 4-го курсу філософсько-теологічного факультету. Мріє в майбутньому працювати в галереї. Ті знання, які нам дають, тут є досить таки глибокими, досить ґрунтовними. І я вважаю, в мене така спеціальність – культурологія, вона досить розкриває твій кругозір, ти багато чого нового дізнаєшся. І мені здається, що ці знання, здобуті тут, я обов'язково зможу застосувати на практиці. А Роман Кісіль обрав для навчання географічний факультет. Мені географія подобалася з школи. Рішення прийнято було однозначно, тому що я сам народився в Чернівцях, тут виріс. Це рідне місто, рідний університет, тому вибору, в принципі, великого ж такого не було. Тому приходити на пари – це велике задоволення. Окрім навчання, це ще може бути багато різних аспектів, які приносять радість. На пари зранку встається, хочеться йти. У мармуровій залі відбулись урочистості з нагоди святкування. На них були присутні науковці, дипломати та представники університетів інших країн, з якими співпрацює ЧНУ. Наша співпраця буде починатися крок за кроком. Першим з кроків буде початок обміну студентів. Далі ми плануємо більш детально дослідити всі факультети та інститути нашого університету, аби дізнатися всі особливості. І наступним кроком буде співпраця в науковій діяльності.
Останні роки ми входимо до десятки кращих університетів України, а за розвитком наукових досліджень, за оцінкою міжнародного рейтингової агенції Scopus, на сьогодні ми на 4-му місці в Україні. І реальні надії повернутися на 3-те місце, як це було в минулому році. До дня народження в університеті проводили безкоштовні оглядові екскурсії. Лише у минулому році резиденцію митрополитів відвідало понад 100 тисяч туристів. Марина Величева, Дмитро Заня, Аліна Ковалдіна, телеканал «Буковина». На будівництво міста Добра у Чернівцях не вистачає 300 тисяч гривень. Його створюють для матерів із дітьми, які опинилися у кризовій ситуації. На що не вистачає грошей, дізнавалася Ілона Захарук. На цій ділянці до 1 листопада мало би з'явитися місто Добра. Через брак грошей сьогодні тут припиняють внутрішні роботи. Зараз семеро матерів із дітьми живуть у центрі Добра «Мрія Марта». Оренда будинку складає $1000 на місяць. Антоніна Рогозняк разом із хворою 7-річною донькою живе тут півроку. Тато щось вирішив, що не хоче, напевно, виховувати особливу дитину, і вирішив, що краще від нас позбутися. Тому ми попали до Марти. Якщо буде власний будинок, то це я рахую, що це буде набагато краще, тому що зараз дуже все дорого, дуже одяг, продукти. Я думаю, що краще ці кошти, що тут витрачаються на оренду цього приміщення, що краще дійсно витратити там на потреби в першу чергу дітей. У мене троє дітей. Я потрапила сюди, що хотіли в мене дітей забрати. Служба. В тому, що випивав. Я хочу, щоб ми переїхали, бо в тому зв'язку, що там будуть, типу, як ізолятор. От у мене дитина тепер боліє вітрянкою, і я не маю де з нею перебувати, так що діти всі. А діти маленькі, і перебирається ця хвороба. Місто Добра, куди мають переїхати матері із дітьми, розбудовують з серпня цього року. Щоб продовжити роботи, не вистачає понад 300 тисяч гривень. Сьогодні ми це все припиняємо, завершуємо роботи стелю і все, на цьому все. Залишилося обшити гіпсокартоном стіни, прошпатлювати і настелити підлогу. І вже ми могли б сюди з дітьми переселитися. Вже б не платили орендні кошти там, де ми орендуємо, і вже б мали щось своє. Але, на жаль, ми мусимо це припинити, тому що в пріоритеті зовнішні роботи, тому що є великий котлован поряд з цим будинком. Якщо його зараз не залити бетоном, не поставити фундаментні блоки, то цей будинок може просто скотитися в цю яму, коли підуть дощі, почнеться справжня осінь. Такі загальні роботи ми залучаємо, такі є люди, які приходять нам, допомагають, скажімо, розбити, винести, там, принести там, і так далі. А кваліфікована робота, вона вимагає коштів, розумієте? А тут у нас в основному потрібні кваліфіковані працівники. То якщо у нас не буде коштів, то ми змушені будемо згорнути цю будову, але тільки закрити, ви знаєте, що йде зима, потрібні самі такі місця закриті для того, щоб його законсервувати на зиму. Планували, що місто Добра буде складатися із двох корпусів – 10 кімнат в основному корпусі і 15 у тому, який розпочали будувати. Всі роботи здійснюють за гроші благодійників. Ілона Захарук, Сергій Третяк, телеканал «Буковина». На цьому наш інформаційний випуск завершено. Я з вами не прощаюся. Більше новин вже о 19-й годині у головному випуску.